Усім привіт! Ви на каналі Дарина Стар. Сьогодні ми з вами зробимо жабенятко з сердечком. Візьмемо рожевий бісер, зелений бісер та 2 штучки чорного бісеру. Відрізаємо 45 см ліски. Починаємо.
Зав'язуємо 4 вузлика. Ось таке миле та красиве жабеня в нас вийшло. А з яким сердечком більше подобається вам? Посилання на ось таке кільце з ромашкою залишу тут. Підписуйся, став лайк, пиши коментарі. Всім па-па-па-па!